Привіт, друзі! Ця остання доповідь теж буде українською мовою. Для іноземців використовуйте титри, їх можна включити і бачити живий переклад. А, Мені приємно представити нашого останнього на сьогодні доповідача Павла Маринюка. Декілька слів про нього. Павло працює Rust-розробником протягом 3 років. Переважно займається системною розробкою. В робочий час Павло займається реалізацією протоколів аутентифікації та різних мережевих протоколів, а у вільний від роботи час є важливою частиною нашої команди адміністраторів та Rust-євангелістів. Також Павло є ментором на Rust-кемпі. Для тих, хто не чув про Rust-кемп, це інтенсивний буткемп, який проводимо ми, українська спільнота, двічі на рік, для того, щоб підготувати учасників до професійної розробки на Rust. Ми вже зробили декілька ітерацій Rust-кемпу, і Павло брав участь у кожній ітерації, починаючи з першої. Також Павло займається спортом і, кому цікаво, може підтягтись 30 разів без перерви. От. Доповідь Павла про FFI, а саме використання Rust для того, щоб замінити бібліотеку, написану на C++, власною реалізацією. Дещо ті складності, з якими Павло зіткнувся у комерційному проєкті, ось, наскільки я розумію, вони і стали частиною доповіді Павла, і я сподіваюся, доповідь буде вам цікавою і корисною. Прошу привітати Павла на сцені. Привіт усім. Можеш, будь ласка, дозволити шерінг екрану? Він вимкнутий. Це до координаторів. Хвилинку, зараз розберемось. Угу. О, вже можу. І так, тепер має бути видно. Думаю, можна починати. Всім привіт. Як вже сказав Костя, моя сьогоднішня доповідь буде про інтеграцію Rust в інші системи. Дуже частим випадком це буде випадок, коли ми заміняємо якусь C++, або там C-шну бібліотеку на бібліотеку, написану на Rust і так далі. Перед тим, як ми перейдемо до основного матеріалу, трохи про мене, багато вже Костя про мене сказав, трошки ще раз підсумуємо. Я є Rust розробником близько 3 років. Я працюю в компанії Apriorit. Чим я займаюся, ви вже чули. Додатково ще можу сказати, що в мене є свій власний блог, там, де я пишу статті, та телеграм-каналі. Канал в Телеграмі. І так, тепер перейдемо, власне, до суті моєї доповіді. Для початку, я думаю, потрібно пояснити ситуацію, бо не зовсім зрозуміло, що означає замінити бібліотеку. Приблизно це виглядає наступним чином. В нас є якась операційна система, або в нас є якась програма. І в цієї програми там є певне API, очевидно, C-шне API, через яке ця програма вміє грузити різні бібліотеки, а потім їх використовувати. Тобто це може бути будь-який екстеншн до програми. Це може бути будь-яке і інше розширення по типу протоколу авторизації, або там якогось кодеку, або там будь-якої іншої функціональності. Для прикладу можна взяти FreeRDP. Для тих, хто не знає, то FreeRDP – це є
Це є open-source реалізація протоколу RDP. Протокол RDP, він був дуже давно розроблений Microsoft. Він є в кожній Windows-машині, використовується він для віддаленого доступу до інших машин. І вся суть в тому, що цей free RDP, в нього є параметр, який відповідає за SSPI модуль. Що таке SSPI, знати не треба, але я коротко розкажу, що цей модуль робить. SSPI модуль, він в загальному відповідає за те, як саме проводиться авторизація до віддаленої машини. І FreeRDP, він нам дає змогу використати наш власний модуль для авторизації. І легко можна припустити, що в нас цілком можлива ситуація, коли ми хочемо написати власну реалізацію якогось протоколу авторизації на Rust і його підсунути в цей FreeRDP. Писати ми на C та C++ не хочемо, бо це дуже багато складностей, дуже багато багів, тому ми вирішуємо писати цю бібліотеку на Rust, і вся моя наступна доповідь буде про те, як нам найкраще написати цю бібліотеку на Rust, як нам уникнути великих помилок та багів, і на що варто звернути увагу, і як нам краще покращити наш код. Так от, виходячи з нашої задачі, яку ми щойно обговорили, в нас є певні обмеження, тобто правила, якими ми маємо слідувати. Перше, це API в нас воно є визначене, ми його не можемо змінювати. Бо якщо ми вернемося до попереднього прикладу, SSPI – це є API, яке його розробили Microsoft дуже багато років тому. В нього є підтримка в багатьох програмах, багато хто вже його реалізовував, і ми не можемо просто піти в той самий FreeRDP, сказати, змініть нам API під нас, щоб нам було простіше його реалізовувати. Тобто API в нас воно вже визначене, ми його змінювати не можемо, і ми маємо під нього підналаштовуватися. І далі, оскільки в нас же API визначене, в нас є C-шний header файл, і останнє, ми хочемо повністю все геть написати на Rust. Думаю, досить зрозуміло, і очевидно, що якщо ми хочемо написати DLL-ку на Rust, то нам потрібно писати FFI. І відразу ми там можемо згадати дуже багато різних утиліт, які є в Rust екосистемі для написання FFI, але ми зараз коротко пройдемося по найпопулярніших з них і побачимо, чому в загальному вони не підходять або підходять тільки частково під нашу задачу. Перший з них це є C-BindGen. В чому його суть? Він проходиться по вашому растовому коду, він шукає всі геть там сішні експорти, по типу як то зліва pub, externfn і так далі. І по цих сішних експортах він генерує header файл для там C або C++ програми, яка збирається використовувати цей растовий код. В нас тут задача трошки протилежна, тому що в нас вже є header файл, а нам потрібно до нього написати нашу растову реалізацію. Тобто в нас ситуація обернена, як на цій діаграмці. Павло, хвилиночку, я тебе переб'ю. Перевір, будь ласка, Так? що в тебе українською титри стоять, щось вони поганенько генеруються. Секунду. Тепер точно воно чомусь збилося на англійську назад. Тепер мають бути українські. Да, то воно щось погано було. Дякую. Прошу. Тобто, ще раз підсумую цей слайд. І інструмент C-BindGen, він нам не підходить по тій причині, що в нас
ситуація обернена. Тобто в нас вже є C-шний header файл, а нам потрібно під нього написати растову імплементацію. Йдемо далі. BindGen. Це є ще одна тула. Вона вже більш схожа на таку, яка підходить під нашу задачу. Ця тула, маючи певний H-файл C-шний, по ньому вона вміє генерувати растові FFI байдінги. Тобто, як тут на слайді код зверху у нас тут були C-шні definition структур та функцій, і знизу на виході ми маємо растові відповідники. Але проблема в тому, що в першу чергу ця тула предназначена для того, що потім оці C-шні байдінги, які були генеровані, вони використовуються для того, щоб потім лінкер їх там зв'язував з C-шною реалізацією, і так і з Rust викликати C-шний код. В нас тут в нашій задачі ситуація інша, тому що нам потрібні такі растові definition, але ми не хочемо викликати C-шну реалізацію, ми хочемо під ці заголовки функції писати власну реалізацію. І тому ця тула нам підходить тільки частково, тому що ми можемо з неї, з коду, який вона генерує, витягнути заголовки структур, заголовки функцій, і потім їх перевикористати в нашій реальній реалізації. І тому ми йдемо до наступного інструменту, це XX. По факту, найголовнішим її застосуванням це є безпечне зв'язування C++ та Rust. Тобто, якщо є в нас ситуація, коли ми хочемо викликати C++ код із Rust або навпаки, то варто звернути увагу на цей інструмент. По суті, з цього ми вже можемо сказати, що вона нам не підходить, але краще розібратися, як вона працює, щоб точно знати, що вона не підійде. По суті, це XX працює таким чином, що ми пишемо save заголовки в Rust, і потім під капотом увесь той FFI генерується. Ми там не маємо ніякого до нього доступу, і воно зроблено таким чином, що ми просто викликаємо функцію так, як де вони є безпечні, хоча під капотом там знову ж таки використовується згенерований FFI. В даному випадку, якщо ми хочемо із Rust викликати C++ код, то макроси з цього інструмента згенерують для цього байдінги, і тому ось тут функція new blob store client, вона просто викликається, як де є ця функція, хоча насправді під капотом будуть згенеровані та викликані байдінги, які потім викликатимуть C++ реалізацію. Приблизно так воно працює. Якщо в нас навпаки, ми хочемо і C++ викликати растові коди, то ми маємо в блоці extern Rust написати наші заголовки для типів та функцій, потім їх поза цим блоком реалізувати, і тоді знову ж таки під час компіляції ця тула, вона нам згенерує H-файл, вона нам згенерує растові та C++ байдінги, і тоді з C++ можна буде спокійно викликати всі ці функції. Все це зроблено так, щоб користувач
мав чим менше доступу до FFI, і щоб чим більше коду генерувалося, і щоб воно було чим більш безпечно. В загальному це виглядає класно, але в контекст даної проблеми, яку ми намагаємося вирішити, воно не підходить, тому що, як я вже казав раніше, в нас API визначений, ми його змінювати не можемо, і ми маємо під нього підлаштовуватися. І тому єдиним рішенням, яке в нас стає, то це писати байдінги руками. Ось тут, типу, наприклад, типічний приклад функції, яка буде в нашому FFI. В ній є сішний заголовок, потім в ній є конвертації стічних структур в растові та навпаки, і в ній є виклики до save, rust і імплементації. І в загальному це не виглядає складно. В принципі, це можна руками досить швидко написати. Проте, якщо ми беремо реальні API, то в них є багато методів, в них складна поведінка, в них там є дуже багато краєвих випадків і так далі. І здавалося б, наша проста функція, в якій там є просто перетворення різних структур з одних в інших, насправді воно дуже сильно розростається, стає дуже багато різних місць, там, де ми можемо зробити багато помилок. І цей код, що ви бачите на слайді, він є ілюстративним, чи читати його не треба. Він є просто для того, щоб ви побачили, яких розмірів можуть сягати такі unsafe функції. Цей код він є витягнутий з справжньої бібліотеки, яка реалізує SSPI. Тобто кількість unsafe коду в нас дуже сильно збільшується. І тепер ми переходимо до другої частини моєї доповіді. Це про те, як нам вберегтися від помилок в нашому unsafe коді, і на що більше варто звертати увагу. І почнемо з такого простішого, то це є типи. Очевидно, що якщо ми напишемо типи неправильно, в нас там потім будуть проблеми і так далі. В загальному да, але велика складність в тому, що в даному випадку ці типи вони нічим не перевіряються. Максимум, що ми можемо, то ми можемо заголовки згенерувати якоюсь тулою, але знову ж таки тут є багато місць, де ми можемо робити помилку. І навіть неправильно вибраний числовий тип, він може нам покораптити стек і так далі. Якщо ви реалізуєте якесь популярне API або якесь велике API, яке має багато використань, то можливо під нього вже є там байдінги, і ви можете поритися в існуючих кредитах і з них там скопіювати певні заголовки. В принципі, це працює, і це часто може допомогти. Потім наступна порада, незалежно від того, що ви пишете, чи ви інтегруєте свою власну бібліотеку, чи ви просто пишете байдінги, то виносите типи в окремі крейти, щоб їх потім можна було перевикористати. Суть в тому, що всі типи, які є, наприклад, в крейті Windows SYS, їх не можна потім десь перевикористати. Тобто, якщо ми захочемо на Windows використати якісь структури з Windows SYS, то ми цього зробити не зможемо. Там просто-напросто не буде аж ніяких імпортів. Наступне, звичайно, про що ми поговоримо, то це є пам'ять. API, яке ви реалізуєте, або API, під яке ви підлаштовуєтеся, воно може бути досить складним з складною поведінкою, і незважаючи на це, ви мусите йому повністю слідувати, тому що ви ніколи не знаєте, як саме вашу бібліотеку будуть використовувати, і краще
робити все так, як сказано в документації, бо інакше може бути багато проблем. Тобто, якщо в документації сказано дані, якщо в документації сказано, що певна операція має відбуватися in place, тобто перезаписувати існуючі дані, то ми саме так і маємо робити. Ми не маємо там створювати ніяких нових буферів, ми не маємо там присвоювати там вказівників на ці нові буфери і так далі. Тобто повністю слідуємо документації. Бо якщо взяти приклад з мого досвіду, то в нас на роботі був такий прикол, що в документації було сказано, що функція дешифрування вона відбувається in place, тобто дешифровані дані вони мають перезаписувати попередній шифр, але ми вирішили не паритися. Ми там просто виділяли новий буфер, підміняли вказівники і так звертали користувачеві. В принципі, це воно працювало. Користувач читав дані за тим нашим новим вказівником і так далі. Все було класно, але проблема була в тому, що кожен такий наш новий виділений буфер він створював memory leak, і користувач він не очікував, що ми будемо виділяти нову пам'ять, і тому він її не очищав. І таким чином в нас там більше року, можливо, навіть і більше, був memory leak. Наступний, про що ми поговоримо, це УБ, але перед тим, як ми поговоримо про випадки з УБ, варто нагадати, що це. УБ – це воно з англійської undefined behavior, це означає невизначена поведінка. Тобто УБ – це є код, щодо якого ми не маємо взагалі ніяких гарантій щодо його виконання. Тобто УБ – це є недетермінований код. Тобто в нас там немає гарантії, що ми отримаємо в результаті. Можливо, це буде те, що ми очікуємо, можливо, це буде не те, що ми очікуємо, або то, можливо, воно в будь-який момент зламається. Тобто УБ – це такі місця в коді, яких ми не маємо по можливості допускати, які потрібно вирізати і так далі. І переходячи з цього до теми алокації. Можливо, це не зовсім очевидний момент, але RAS та C, вони мають окремі алокатори. І навіть якщо там C-шний або C++ код використовує нашу лібу, то наші ліби і в того C-шного коду в нього будуть різні алокатори. І тому завжди варто вважати на те, що якщо ми в растовому коді виділили якусь пам'ять, то растовий код цю пам'ять має очистити. Так само щодо C. Якщо C-шний код, тобто код користувача, виділив якусь пам'ять, то тільки він має цю пам'ять звільняти. Тобто, для прикладу, якщо ви глянете на код ліворуч, то ми тут бачимо, що пам'ять на 5 байт вона була виділена растовим кодом, і ми тут відразу намагаємося її очистити січним делокатором. Це є неправильно, так робити не можна, і це є відразу в нас УБ. Так само, як приклад праворуч, він є таким самим, але оберненим. Тут ми пам'ять виділили січним алокатором, а намагаємося очистити растовим алокатором. Знову ж таки, це є УБ. І варіантів, де саме в нас може статися УБ, їх є дуже багато, надзвичайно багато. Там в Rust Reference там є дуже великий список, можете його почитати, його немає сенсу зараз переказувати, але зараз краще поговорити про те, як саме ми можемо перевірити код якимись утилітами, щоб у нас щоб ми могли себе хоч якось убезпечити від undefined behavior. І утиліта, яку я рекомендую всім до використання, ми її інтегрували в наш проект і так далі, це є Мірі. Мірі – це є інтерпретатор для проміжної
для проміжного представлення растрового коду, і мірі проходиться по вашому кодові, дивиться, які там операції ви там використовуєте, і якщо там буде memory leak або там UB і так далі, то мірі це побачить. Для прикладу, якщо ми візьмемо примітивний код, який очевидно робить memory leak, тобто ми виділяємо буфер на 4 числа, а потім ми його не очищуємо. То якщо ми його запустимо під мірі, то воно знайде в нас memory leak на 16 байт, покаже, де в нас було алокування цієї пам'яті, і потім покаже, в якому саме тесті це сталося. Досить круто та дуже інформативно. Або якщо ми візьмемо код, який ви бачили перед цим на слайді про алокатори, то це є той самий код, в якому ми пам'ять виділяємо растровим алокатором, а намагаємося видалити сішним. І якщо ми це запустимо і проженемо через мірі, то побачимо, що мірі знайде UB, скаже нам, що ми не можемо видаляти частину растрового хіпа через сішний делокатор. Покаже нам місце, в якому ми це намагаємося зробити. Теж досить круто. І якщо ми вже заговорили про мірі, то кожен інструмент він чимось обмежений і має свою якусь специфіку. Як я вже сказав, мірі це є інтерпретатор проміжного представлення растрового коду, то мірі він може виконувати тільки растровий код. Він не може виконувати там сішний код, він не вміє ходити по байдінгам і так далі. Тобто, якщо десь у вашому коді там є системний виклик, то, скоріш за все, його мірі не зможе виконати. По типу, недавно в нас на роботі ми були змушені міняти код, тому що у нас в одному з тестів був там системний виклик, щоб отримати хостнейм машини, і через це мірі не могло цей код виконати, тому прийшлося трошки переписувати. Наступне, мірі не може гарантувати, що у вас взагалі в програмі немає ніяких UB, тому що мірі воно тільки запускає ті сценарії, які ми йому скормили. Тобто там тести, або там просто запустити програму, або там якісь екземпли і так далі. І далі мірі, оскільки він є інтерпретатором, то на дуже великих тестах, на дуже важких тестах, там де куча всякої генерації, наприклад, генерація там RSA ключів там якихось великих, то на таких прикладах воно може бути повільне. І це все. Дякую за вашу увагу. Можете задавати питання. Дякую, Павло. Я не знаю, чи я вклався в чат, бо я не ставив таймер, але надіюся, що так. Не переживай, все добре. Маю декілька запитань. Угу. Я Перш за слухаю. все, да, цікава доповідь. Дякую за доповідь. Перше питання. Cargo Careful. Як воно працює під капотом? Ти можеш пояснити? Ні, не сильно, бо я його не використовував. Ну, типу, я можу переказати, що я бачив в реадмісті в них, але я не буду говорити, бо я його не використовував. Гаразд. Valgrind. Да, ми його використовували певний час перед тим, як ми дізналися про мірі. В чому прикол? Як ми його використовували? Ми типу писали окрему програмку, тобто якийсь там бінарний файл, який в рантаймі грузив нашу DLL-ку, яку ми наразі написали, потім там з неї викликав всякі функції, там були різні сценарії і так далі. І потім ми цей бінарник тестовий запускали під Valgrind і дивилися, чи там будуть якісь проблеми, чи ні. Чи воно щось знайде, чи ні.
По суті, воно не було сильно зручно, але принаймні працювало, і якби там був memory leak там різний, то ми його побачили. Дякую, Павло. А наступне питання: окрім C та C++, інтеграція, FFI інтеграція з якими кодовими базами е, ти стикався з якою інтеграцією? І, Під можливо, C-Sharp. чув. По суті, якщо ви напишете FFI, про яке ми говорили, то по суті, будь-хто, хто вміє працювати з C-шним ABI, а це по факту майже всі мови, то вони зможуть вашу бібліотеку використовувати. Практично з чим ще я стикався, то з байдінгами під C-Sharp. Там, типу, в чому прикол, там знову ж таки робилися сішні експорти з нашого коду, а потім ще окремо писався код на C-Sharp, який обгортав ці всі сішні виклики, щоб їх не було видно. Не стикався з мобільними додатками Е, Java, Swift. Тако, я знаю, що бібліотека, яку ми пишемо, використовується також на Android, але сам Android ми не підтримуємо і під нього не писали. Знаємо, типу, що є люди, які його там використовують. Гаразд. Чув щось про інтеграцію із мовою програмування ZIG? Да, ну тако, я не знаю, чи є там автоматичні і інструменти для Зіка, що вони генерували байдінги, але типу і з Зіка точно можна загрузити лібу і типу на ній викликати функції. Знову ж таки, це буде через сішні експорти та сішні API. Гаразд. Павло, перевір, будь ласка, чат і наступне питання. Чи варто використовувати Valgrind в проєкті, який має лише Rust залежності, чи в таких Тако, випадках достатньо мірі? якщо є у вас сішний код, який ви не можете ніяк абстрагувати, тобто він у вас в будь-якому випадку має виконатися. Наприклад, ви там використовуєте Create OpenSSL, який у свою чергу має там в будь-якому випадку січні виклики, то в такому випадку ви не зможете використати мірі і мусите брати інші тули, і це буде для прикладу Valgrind. Якщо у вас немає ніяких таких обмежень, то мірі має вистачити, і мірі навіть буде краще, тому що мірі він спеціально заточений під Rust, він спеціально вміє перевіряти багато різних приколів, пов'язаних саме з Rust. Там, для прикладу, Stacked Borrows, якщо ви чули про них. Тому, типу, якщо ви можете мірі, то краще мірі. Якщо ні, то вже прийдеться брати щось інше. Бо типу, якщо до цього слайду вернутися, то в мірі є свої обмеження. Так, дякую. Чекни, будь ласка, чатик. Бажання для подальшої Ні, і імплементації в Rust. ні, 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 ні. Це ні? Чат, просто чат подивись. Там є питання про Ні, ні, там немає питань, там запит. запит. Так. Тако, можу говорити, так? Да? Просто я Ти, не поняв, мабуть, не що знайшов чат. в мене відкрито Q&A. Q&A закрий, будь ласка, і відкрий чат. Там є запит. Секунду. Я поняв. Хорошо. Дякую. І ще як мінімум одне питання. Угу. Чи існує вже якийсь зручний спосіб для імплементації готових C-інтерфейсів типу BindGen для подальшої імплементації на Rust?
Ну ось Вайтген це є найближче з того, що ми маємо. Чогось кращого я не бачу. Е, да. І ще було питання, теж трошки розмите. Чи не міг би ти підрезюмувати, як вирішуються такі питання? Чи правильно сказати, що такі проблеми вирішуються вручну? Такі проблеми вирішуються вручну і потім покриваються тестами, лінтерами, мірі і так далі. Дякую, Павло. Схоже, що це все. Більше запитань немає. А, Павло, дякую за доповідь. Одну хвилинку не залишайте нас з Павлом. Дозвольте мені зробити закриття. А, Павло, я думаю, ми можемо заховати твою Угу. доповідь. Добре. Коротеньке закриття. От і трапилась конференція URAST Conference 2024. А, Сподіваюсь, у нас буде можливість повторити її в наступному році. А, А наразі ми зібрали трошки більше 4000, проте, можливо, ця цифра ще зросте, так як вже після конференції теж зазвичай докуповують квиточки, щоб отримати запис. І якщо ви знаєте, кому це буде цікаво, діліться, будь ласка, лінком на сайт конференції з вашими друзями. А, Як я вже сказав, це все стало можливим завдяки спільноті. А, Близько півсотні людей залучені до процесу організації цієї конференції. Це тільки у спільноті, а ще 16 людей за межами спільноти, світові лідери, які погодились, світові експерти, які погодились взяти участь у нашій конференції. До речі, деякі із цих спікерів також будуть присутні на RustConf, котрий буде проходити у вересні у Канаді. Нагадаю про наших спонсорів: це NIR, Kumeka Team, Bohemia Automation, Outsbox Systems. І єдина частина, яка залишилась, це автопаті. Автопаті відбудеться у Києві, там вже багато народу, і у Берліні. У Львові не зібралось достатньо людей, тому автопаті буде лише в Берліні та в Києві. І якщо ви ще не є в спільноті, не є в нашому основному чатику, то, будь ласка, долучайтесь, там ви можете слідкувати за останніми новинами, за подіями, які ми організовуємо, за організацію буткемпа, в якій, до речі, так, Павло бере теж участь як ментор кожного разу. І також хочу подякувати вам за те, що ви взяли в цьому участь, придбали квиточка. Всі кошти, які ми зберемо з квиточків, будуть передані, точніше, вже передані в фонд «Повернись живим», що, я сподіваюся, теж трішки допоможе нашим ЗСУ у нападі орків на нас. Дякую всім за участь. Дякую, Павло. Гарного автопаті.